Із приходом весни почастішали пожежі на відкритих територіях. Як правило, вони стають наслідком необережного поводження з вогнем місцевих мешканців. Останнім часом горіння сухої трави доводилося гасити вогнеборцям у Лубна, Гадячі, Козельщинському, Лубенському та Гадяцькому районах. Приміром, тільки поблизу села Білецьківка Кременчуцького району вогонь знищив 9 гектарів очерету і сухостою. Рятувальники боролися із пожежею майже 3 години. У прес-службі Кременчуцького районного управління ДСНС у Полтавській області повідомили, джерелом загорання, ймовірно, був людський фактор. Збитки від такого недбальства для екосистеми чималі, стверджують надзвичайники. Більше того, наражаються на небезпеку мешканці найближчих приватних садиб. Дуже сильні пориви вітру роблять те, що вогонь стає просто неконтрольованим і розповсюджується на значні гектари. Від цього страждає як майно громадян, так і сама екосистема, особливо тваринки, які проживають в полі. Рятувальники вкотре закликають громадян: будьте обережні з вогнем, не випалюйте сміття, сухості, бережіть себе і близьких вам людей.